Через аномальну спеку затримується сезон збирання цукрових буряків. Така погода не є сприятливою для урожаю. Проте Тернопільщині цукру вистачить, каже директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Олег Напора. Варто купувати цей продукт у листопаді, адже тоді ціни зазвичай найнижчі. Осінні роботи зсовуються як мінімум на декілька тижнів далі, тому що без дощу їх розпочинати практично неможливо. Відповідно, це буде вимагати певних змін в планах аграріїв, змін структури посівів і змін взагалі технології в роботі. Але якщо дасть Бог дощику, то ми вирівняємо ситуацію і значної різниці в планованих і виконаних площах посіву не буде. Боляче по роботі аграріїв вдарила спека, яка була з середини літа, але в будь-якому випадку ми маємо збільшення середньої врожайності на 3%.